Аби мати змогу готувати доньок до змагань зі змішаних видів єдиноборств, Ахмед та Юлія Клейн вирішили виїхати з Оріхова, який обстрілюють російські окупанти, до Запоріжжя. Прихисток у місті допомогли знайти волонтери. Ми держались 71 день, так як ми були в нульовій зоні. Оріхів – це невелике місто, але ми знаходимося, наша спортивна база і хатка знаходиться зовсім за Оріховом. Тобто буквально 4-5 кілометрів – це вже були там вороги. Тобто це наш край. Наш край – це був кожен день страшні обстріли. То танк під'їхав, розстріляв, то міни прилетіли, то гради прилетіли, то з гаубиць розстріляли. І вже 71-й день я його чітко запам'ятав, коли зі сторони Токмака нас просто розстріляли гаубицями. Це крупнокаліберна зброя. Там оставались такі ями, що просто капець. Осколки були настільки страшні, що в спортзалі двері желізні, просто дирку пробило у таку дирищу. І ми дуже довго ждали, коли цей обстріл закінчиться, тому що він був дуже такий один. Вони дуже довго стріляли. Так як я біг з огорода, а дівчата вже були на тренуванні в спортзалі. Поки я добіг, мене чуть не вбило. Мене накрило цими осколками, я впав, може це мене і спасло. Я забіг, закидав їх чучелами борцовськими, думаю, ну, якщо залетить пряме попадання снаряд в спортзал, щоб хоч якось там спасти. І оце вони там під чучелами часа три ждали, сиділи, мучились, і кажу, терпіть, зараз ждемо. І тільки закінчився обстріл, я чую, так 5 минут тиша, 10 минут тиша, все, я позвонив своєму другу. Йому 75 років, Василь Іванович, він у мене займався, це найстарший мій учень. Він не побоявся, він прилетів. Саме головне, що ми зібрали, успіли, це амуніцію спортивну, так як ми професійні спортсмени, у нас голова забита тільки в шортах, в чому були, схватили сумки і уїхали. Любов до спорту в дружини і дітей родини Клейн від Ахмеда. В Оріхові, де проходило його дитинство, секція дзюдо була чи не єдина. Туди у 8 років Ахмед і пішов. Потім їздив зайцем потягом на тренування до Запоріжжя. Тож сім'я Клейн без спорту не проводить жодного дня. Усі працюють на результат. Тата зовсім маленькою почав ходити в спортзал, так як у нас спортзал у нас у дворі. Потім також дуже з раннього віку почали її привчати до спорту. І завдяки Маші, Маша їй дуже допомагає. І вона тягнеться за сестрою, і також дуже важко було знайти її суперників. Вона чемпіонка Європи по самбо і багаторазова чемпіонка України по бразильському джиу-джитсу і по міжнародним змаганням з бразильського джиу-джитсу. Молодша Злата має свого спортивного кумира, старшу сестру Марію. Дівчинка із задоволенням займається змішаними єдиноборствами. Іменно цим ММА, там грекінг, таке, мені подобається ця гімнастика, така вокал, танці, мені подобається. Старша сестра Злати, Марія, своє майбутнє пов'язує зі спортивною кар'єрою. Дівчина – абсолютна чемпіонка з бразильського джиу-джитсу в Україні і чемпіонка України з ММА та з повноконтактного рукопашного бою. Чемпіонка Європи з бойового самбо, чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств ММА серед дітей, юнаків та юніорів 2021 року. Учасниця і переможниця різноманітних міжнародних змагань у топових лігах зі змішаних єдиноборств. В основному ми тренуємося в стилях бразильського джиу-джитсу та ММА. Також ми працюємо у греплінгу, це боротьба без кімоно. Серед єдиноборств моїми найулюбленішими є тим, чим ми займаємося, це греплінг, бразильське джиу-джитсу та ММА. Найбільш комфортніше я себе почуваю в ММА. Ахмед змалечку тренує своїх доньок. У родині є чітка межа у сприйнятті його як тренера і як батька. Це самому малку. Дуже чітко така грань є. Вони приходять з спортзалу, вони знають, що все, вони дивляться на мене не як на батька, а як на тренера.
тому що у нас немає такого, моя дитина, чужа дитина, тому що у нас в Оріхові займалось багато дітей, і всі діти для мене одинакові. Я до всіх дітей відносився, як до своїх, до рідних. По дівчатам в єдиноборствах дуже сложно, то що дуже мало конкуренції, тому що дівчата, ну, драться, ви самі розумієте, що для того, щоб дівчинки драться, це треба мати сталевий характер. І так як не було суперниць, її ставили з хлопцями. Коли стало запитання, що нашим дітям, так як вони дуже сильні, і ми не можемо знайти їм спаринг-партнерів навіть для тренувань, я сказав дружині: Юль, ну це наші діти, ми батьки, якщо ми хочемо, щоб наші діти чогось добились, давай пожертвуємо собою, своїми тілами і з собою. Давай ми будемо їхніми спаринг-партнерами. Зараз Ахмед та Юлія готують старшу доньку Марію до чемпіонату світу з ММА в Абу-Дабі, який відбудеться в серпні цього року. Знайти спортзал у Запоріжжі та безоплатно там тренуватися допоміг один з волонтерів. Запорізька обласна федерація ММА підтримує участь Марії на зборах перед змаганнями, а також надає гуманітарну допомогу родині. Проте витрати на дорогу і участь у чемпіонаті мають бути оплачені сім'єю самостійно. Ахмед каже, родина потребує фінансової та спонсорської допомоги, аби їхня донька могла здобути переможний титул. Все буде перемога. Слава Україні! Героям слава! Олена Пода, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.